Вітаю! Сьогодні я хочу розповісти про гру Sudoku на пролозі з використанням JS для веб-інтерфейсу. Відповідно, що таке Sudoku? Sudoku – це певна гра, в якій у нас є дошечка 9х9, тобто 81 клітинка, і ціллю цієї гри є необхідність заповнити вільні клітинки цифрами від 1 до 9. Заповнити потрібно так, що в кожному рядку, в кожному стовпці і в кожному малому квадраті 3х3 кожна цифра зустрічалася лише один раз. Відповідно, почнемо з розбору веб-інтерфейсу, який я створив для цієї гри. Отже, в нас є ігрове поле, в нас є допомога від комп'ютера, якщо гравець не може розв'язати завдання або йому набридло заповняти клітинки. Валідейт, який дозволяє нам валідувати рішення, яке вже було зроблено, так? Тобто заповнюючи вже всі клітинки, ми можемо перевірити це значення. І відповідно, generate random sudoku – це згенерувати нове поле. Почнемо з демонстрації знаходження рішення, тобто ось як ми бачимо, нажимаючи SolveSudoku, ми бачимо таку приємну анімацію, яка нам і показує рішення вже до початкового судоку, яке виділяється ось цими білими клітинками, для того, щоб було краще зрозуміло це. Далі ми бачимо валідацію готового рішення, яка вже перевіряє після того, як ми, наприклад, в даному випадку нажали SolveSudoku, ми його вирішили і валідуємо далі. Валідація нам проходиться по всіх значеннях і перевіряє, чи відповідно судоку рішення в нас є валідним. Після цього ми можемо згенерувати нове судоку, тому що ми вже дограли, так і відповідно хочемо якесь нове судоку. Ну от Generate Random Sudoku нам дозволяє перестворити це судоку з такою також гарною анімацією. Тепер давайте розберемо рішення на пролозі, так? Тобто бекенд частину. Для цього я використовував бібліотеку CLPFD. Ця бібліотека вже розбиралася на лекціях, тому я просто розповім про певні предикати, які я з неї використовував, так і для чого вона взагалі тут потрібна. І для прикладу я візьму таку частину про квадрати, тобто squares, тут це буде предикат. Квадрати – це ті самі квадрати 3 на 3, які також мають містити різні елементи в судоку. Всього цих квадратів відповідно 9. І за визначенням, якщо в нас є рядок, у нас є в ньому 9 елементів, і кожен з цих елементів по 3, тобто ABC, наприклад, далі там DEF в одному рядку і GHI в одному рядку, вони будуть є початками відповідно якихось квадратів, так? Тобто трьох квадратів. Цим самим ми можемо розбити початковий, скажімо так, squares предикат от на такий факт, що якщо нам приходять пусті квадрати, то це відповідно буде правдою. Але що якщо вони не пусті, так? Як ми визначимо це, тобто повноцінний квадрат? Те, щоб визначити нам повноцінний квадрат, ми можемо взяти з першого ось рядка, який нам приходить з двовимірного масиву, тобто з нашої дощечки перші три елементи, далі з другого рядка перші три елементи, з третього рядка перші три елементи. Ці три елементи в кожному з перших трьох рядків нам дадуть відповідно перший квадрат. І цей квадрат тепер має відповідати певній умові. Бібліотека CLPFD визначає Constraint Programming можливості. Constraint Programming – це програмування обмеженнями. В даному випадку ми будемо знаходити первинне значення, так розв'язок первинний, через ці обмеження. Тут використовується предикат AllDistinct, який перевіряє у списку, що всі значення є різні. І в даному випадку ми йому надаємо саме для визначення осі з нашого квадрата, він їх перевіряє, чи вони є різні, і відповідно ми тепер знаємо, що у нас квадрат є там різний чи не різний містить значення. Так? Але при цьому це лише для одного квадрата, а нам потрібно перевіряти всі квадрати. Для цього ми тоді рекурсивно використовуємо знову цей самий предикат squares і викликаємо його для інших рядків. Таким чином ми можемо знаходити не один квадрат, так, а для всіх квадратів. Відповідно, це ще не все. Це лише приклад того, як ми будемо перевіряти одне з обмежень для квадратів. Але при цьому нам потрібно ще знайти саме рішення. Рішення складається глобально з двох частин. Це constraint, там де використовується відповідно саме constraint programming частина, і search, який у нас буде пошук. Для чого тут пошук? Уже одного разу завдання для судоку розбиралося на каналі, але при цьому використовувалось лише обмеження, тобто constraint programming. Constraint programming не є достатнім для того, щоб розв'язати всі завдання на судоку, а лише завдання середнього та легкого рівня. Завдання високого рівня не можуть бути розв'язані через constraint programming, тому що обмеження, які накладаються на судоку, не будуть достатні навіть з потужними механізмами pattern matching і бектрекінгу у пролозі для того, щоб це зробити. Далі буде наведено приклад. Отже, почнемо з розбору самого constraint предиката, як він працює.
Відповідно, як ми вже сказали, це буде в нас обмеженнями будуватися. І перше обмеження, яке ми накладаємо, що довжина нашого двовимірного масиву 9. Тобто він містить 9 підсписків. Потім ми беремо через MapList предикат, який бере ці підсписки, перевіряємо їхню довжину. Вони також мають містити 9 елементів. І ми зрівнюємо просто з довжиною початкового двовимірного масиву, який, увага, має бути знову ж таки 9 за попереднім ось визначенням. Ми перевірили їхню довжину, і тепер ми хочемо дізнатися, чи у нас дійсно двовимірний масив в будь-якій клітинці містить значення від 1 до 9. Для чого ми використовуємо предикат append, який бере двовимірний масив і робить з нього одновимірний масив. Тобто всі значення тепер просто у нас будуть в виді списку, і ми можемо пройтись в новому списку, використовуючи предикат ins, знову ж таки, з CLPFD, який дозволяє нам просто перевірити, чи ось такому значенню від 1 до 9 належить в кожне значення в цьому списку. Відповідно, далі ми беремо MapList для чого? Для того, щоб перевірити, чи в кожному рядку тепер у нас різні значення. Ми беремо кожен підсписок і в ньому перевіряємо через предикат allDistinct. Цей предикат, відповідно до його назви, як зрозуміло, просто перевіряє, чи кожне значення є різним. Але ми перевірили лише рядок. Нам потрібно перевірити також і колонки. Для того, щоб перевірити колонки, ми можемо перевернути, скажімо так, нашу як матрицю через предикат transpose з CLPFD, який дозволяє нам просто поміняти місцями рядки і колонки значення, і таким чином пройтися вже через MapList та allDistinct тільки по самим колонкам і перевірити, чи там значення також бути різні. За допомогою ось цих всіх обмежень, ми чітко бачимо, що ми обмежили, що тепер всі значення у нас відповідно в рядках, в колонках і по довжині відповідні до умови судоку. Але ми ще не перевірили самі квадрати, тому що те, що я показував ось тут, це лише визначення, яке буде все перевіряти. Але це не є самою зараз перевіркою. Перевірка буде відповідно відбуватися саме ось в цій частині, там де ми рядки визначимо через ось ті елементи, які в нас позначалися в предикаті squares, і надамо їх. Ось так. І потім, відповідно, для кожного з цих квадратів пройдеться squares рекурсивно і перевірить, чи в нас вони всі є різні. І на цьому кінець. Але, знову ж таки, у нас є проблема цього рішення через лише constraint programming. Хоча і читається воно просто, і розуміється просто. І ми знаємо, що предикати такого типу є дуже потужними в пролозі через вбудований backtracking і pattern matching. Але через те, що у нас судоку, наприклад, ось такого, воно високого рівня, не може розв'язати навіть з такими вбудованими можливості пролог, з такими обмеженнями його. От ми перевіряємо, ми бачимо, що на перший погляд вони однакові, так? Тобто він нічого не розв'язав. Але якщо можна подивитися, ми чітко можемо побачити, що от починаючи ось в цьому рядку, наприклад, додається сімка. Ось тут її немає. В цьому рядку додається 4 та 5. Знову ж таки, тут його немає. Це нам показує, що через constraint programming і через constraint ми просто через constraint предикат ми змогли обмежити до ось такого вигляду наше початкове судоку, але не змогли його повністю вирішити, якби це було середнього рівня завдання або легкого рівня судоку, ми змогли б це зробити. Але тут цього недостатньо. Ми не можемо знайти абсолютно всі обмеження таким чином, щоб на одне місце підходило лише одне значення. Так? Тобто тут потрібен певний якийсь пошук. І для цього ми будемо використовувати наступний предикат. Цей предикат є search, який буде дошукувати відповідно наші значення, які нам потрібні. Після того, як уже пройшлися обмеження і знайшли якісь із значень. Так, отже, ми це робимо яким чином? Як ми бачимо, він ідентичний до попереднього предикату constraint, але при цьому він замість allDistinct в MapList використовує label. Label – це предикат CLPFD, який нам дозволяє шукати всі значення для змінної, які сюди підходять за допомогою бектрекінгу. Але відповідно до ось цих уже обмежень. Це дуже важливо, оскільки таким чином він буде знаходити за допомогою бектрекінгу кожне значення, яке лише може знаходитися в тому місці, тобто в якійсь певній клітинці. І таким чином повністю розв'язувати будь-яке судоку, яке має реальне рішення. От таким чином ми можемо це подивитися.
Це те саме судоку, з яким не справилась constraint предикат сам по собі, але уже з пошуком він його спокійно вирішує. Отже, тепер розберемо взаємодію прологу та JS. JS у мене використовує NodeSweeple бібліотеку для цього, так, Node.js, яка, відповідно, дуже просто інтегрується з прологом. От як ми бачимо, що нам достатньо створити певний об'єкт, який викликає Sweeple зі Sweeple бібліотеки, так, і викликати функцію call, яка в нас просто імпортує файл з рішенням. Після того, як ми це зробили, я створив просто окремий запит, який буде приймати і опрацьовувати це все значення, який отримує ось в нашому початковому судоку, який ми йому надаємо. Він його приводить до правильного вигляду для того, щоб передати його до прологу. Далі, відповідно, через Sweeple бібліотеку я роблю виклик у пролозі таким чином, що я ось надаю йому пазл, відповідно, самого судоку. Ось це те, що ми передали, і він його вирішує. Якщо значення є, він його мені повертає, я його опрацьовую через JSON і повертаю як результат. Тепер давайте порівняємо реалізацію пролога з іншими мовами програмування. В даному випадку давайте порівняємо з Haskell. Як ми бачимо, реалізація уже набагато більша, ніж у пролозі. І вона також виглядає набагато гірше, тобто читати його доволі складно. Але це ще не всі проблеми. Відповідно, через те, що в Haskell немає вбудованого бектрекінгу і паттерн-мечингу на рівні з прологом, нам потрібно дане рішення, яке було виконано на пролозі, робити вручну. Тобто робити через бектрекінг і відповідний паттерн-мечинг. Це робиться ось таким чином. Через solve helper ми будемо викликати кожного разу для бектрекінгу з певним значенням перевірку, так, яка буде відповідно дивитися всі можливі ось через ось цю функцію всі можливі значення для певного індекса. І таким чином буде відбирати ті значення, які підходять, не підходять, і бектрекінгом повертатися назад, і поки не знайде відповідне правильне значення. Ну і ось ці функції тут використовуються для самої перевірки, як, наприклад, ось тут для внутрішнього квадрата inner square add index. Так? І таким чином воно буде пробігатися, знаходити значення. Як ми бачимо, ось судоку таке буде в нас визначатися для всіх інших мов, які ми будемо зараз порівнювати, і воно ось його спокійно вирішує. Тобто значення, ми бачимо, воно знаходить. Далі ми бачимо рішення на Java, яке уже буде побільше навіть, ніж на Haskell, але читатись воно буде трошки краще. Також побудоване воно на базі бектрекінгу, де ми будемо просто побігатися по списку і шукати значення, відповідно, яке буде валідне чи невалідне, і повертатися назад і шукати, підставляючи правильне значення, так, відповідно до умов. Тут там у нас, як ми бачимо, просто використовується в основному функція isValid, яка буде використовуватись в solve-судоку для бектрекінгу. Це рішення доволі є обширним в плані кількості коду, і воно ось таким чином опрацьовує наше судоку, яке ми використовуємо як приклад, тобто воно його вирішує повноцінно і спокійно, але при цьому виглядає воно знову ж таки набагато гірше, ніж в пролозі. І ефективність, як ми далі побачимо його, також може бути краще. З цікавості я також перевірив пролог проти Python, оскільки Python це не є якоюсь конкретною, скажімо так, мовою програмування, це більше скриптингова мова. Вона має елементи об'єктно-орієнтованого та функціонального програмування, але через те, що вона має дуже специфічний, скажімо так, вигляд і синтаксис, то вона доволі сильно відрізняється від Haskell, наприклад, і Java. І тепер ми можемо побачити, що на диво у Python рішення виглядає доволі таки непогано. По-перше, воно менше, ніж в інших двох мовах програмування, і при цьому доволі гарно читається. Як ми бачимо, знову тут буде працювати все через бектрекінг. Ось у нас є певний цикл, який буде проходитися і перевіряти можливі значення для нашого судоку, які можна підставляти. Функція isValidMove буде перевіряти, чи певне значення є валідним чи ні, буде накладати на нього через ось ці от цикли обмеження певні, і знову ж таки перевіряти. Ось тут, наприклад, перевіряються квадрати 3 на 3. І після цього всього потім буде виводитися одного разу це судоку. Як ми бачимо, результати для того ж самого судоку прикладу у нас правильний, тобто все вирішується.
Тобто ми бачимо, що Python доволі таки гарно і на рівні в плані вигляду та кількості коду доволі таки стоїть з прологом. Але, як далі ми побачимо, в нього також є недолік, який сильно його опускає в порівнянні з прологом. Тож, порівняємо результати. Почнемо з того, що порівняємо середній час виконання. Середній час виконання на пролозі був 0,1 секунда, на Haskell 0,2 секунди, на Java 0,3 секунди і на Python 0,35 секунд. Відповідно, це і буде те, про що я говорив, що Python, який виглядав найкраще серед цих всіх мов в порівнянні з прологом, він все рівно просідає по ефективності в плані часу. І навіть якщо ми будемо порівнювати розміри, ми все рівно бачимо, що Python займає більше, ніж відповідно сам пролог. Ну, а Haskell і Java набагато більше. Тут, як ми бачимо, аж більше, ніж в 2 рази, і тут аж більше, ніж в 3 рази. Тобто пролог випереджає, наприклад, в ефективності по часу та розміру наведені мови програмування в рази. Тепер давайте розберемо складнощі, які виникали під час роботи. Отже, перша проблема, яка в мене виникла, це неправильний початковий вибір засобу поєднання JS та прологу. В даному випадку я вибрав того пролог, і проблема його виникла на етапі тому, що я хотів використовувати CLPFD. Як виявляється, то пролог не працює з певними модулями, оскільки він має лише певний список модулів, які визначаються в його документації, які можуть використовуватись для інтерпретації у пролозі. І тому він мені не підійшов. Далі, наступна проблема – це було форматування відповіді, отриманої від пролог через NodeSweeple. Проблема була в тому, що ось таким чином виглядав JSON після повернення. І це доволі таки жахливий вигляд, оскільки, як ми розуміємо, кожен ось з цих об'єктів буде містити такий же самий вигляд, що означає, ось цей об'єкт буде мати також head і tail, також буде мати head і tail, і так далі, допоки ми не пройдемося по всім значенням, тому що всі значення знаходяться будуть лише в head'і. І тому мені потрібно було гарно це спарсити, щоб точно діставати правильні значення в правильному порядку. Що потрібно зробити дуже обережно, щоб не було потім ніяких проблем. І в цьому була певна складність. І третій – це було, як зробити гарні анімації, які можна перевикористовувати. Проблема була в тому, що якщо визначити якусь анімацію, типу ось таку і так, як одну анімацію, то її використати, наприклад, точніше перевикористати для того, щоб анімувати, наприклад, очищення дошки, буде неможливо. І потрібно буде робити окремо для цього анімацію. Для того, щоб перевикористовувати це, я просто розбив самі анімації на елементи як блочні. Що це означає? Що в CSS я визначив кожну клітинку, як ту, яка має певний клас. Клас, який визначає, чи вона є вирішеною, чи не вирішеною. Так? Клітинка сама. І відповідно до цього змінюється колір і те, як вона буде з'являтися у перевірці, чи в розв'язку, чи при генерації. І таким чином це дозволяло мені доволі таки гнучко створювати анімації для кожного випадку, який мені був потрібен. Що мене приємно вразило? Приємно вразила компактність та швидкість рішення на пролог, оскільки, як ми бачили і порівнювали з іншими мовами програмування, пролог їх опереджає в швидкості іноді в 3-2 рази, що є дуже чудовим результатом. Друге – це те, що NodeSweeple є настільки гарною бібліотекою для роботи Node.js відповідно з прологом. І дуже просто інтегрується, але єдиний її мінус, це відповідно, як ми вже говорили, це парсинг результату. Але він не є такою неймовірною проблемою, яку не можна подолати, тому я дуже був приємно вразений через NodeSweeple. Відповідно, останнє – це читабельність та зрозумілість рішення на пролозі, як ми вже бачили в порівнянні з іншими мовами. Оскільки пролог займає набагато менше місця, і через те, як він побудований в плані предикатів, його дуже гарно можна читати і розуміти, наприклад, в тому самому предикаті constraint, що ми саме робимо, що ми обмежуємо, чому це так працює.
Ну і відповідно на екрані ви можете побачити висновки. Основні з них це просто те, що Prolog дуже гарно підходить для таких задач і ігор, які вимагають якихось логічних обмежень, як ми вже сьогодні це побачили. Те, що для роботи з Prolog і JS можна використовувати чудову бібліотеку NodeSweeple, яка дуже гарно інтегрується з цим всім. І відповідно те, що Stoku, хоча й виглядає як доволі проста гра, все рівно навіть вбудованими механізмами паттерн мечінгу і бектрекінгу у пролозі не можна її розв'язати лише через constraint programming. І потрібно все-таки додавати якесь рішення, щоб знаходити результати в усіх значеннях судоку. І на екрані зараз ви можете побачити джерела, які відповідно використовувалися. Хоча в презентації вже була показана гра, все рівно буде невеличка її демонстрація для того, щоб краще було це все зрозуміло на самому сайті. Отже, ось такий у нас є сайт, який нам дає можливість ввести своє судоку, так, тобто подавати якісь певні значення. Я нажав Generate Random Sudoku, отримав ось таке судоку. Тепер я нажимаю Solve і бачимо, що воно вирішилось. Тепер я хочу перевірити, чи воно валідоване, так? Точніше, чи воно підходить по правилам. От, ми бачимо, що все відповідно чудово. Нажмемо Generate Random Sudoku. І зробимо так, щоб воно не підходило по правилам. Наприклад, ось тепер у нас тут я додам трійку, що за правилами нас не підходить, оскільки має бути в одному рядку різні значення. Нажмемо Solve Sudoku і отримуємо No Solution Exists. Відповідно, у нас немає рішень, тому що це помилка. Відповідно, якщо нажати також Validate, отримуємо, що Sudoku також не valid, тому що ну, ми нічого не ввели і це відповідно не є правильним Sudoku. Можемо згенерувати ще раз, перевірити, як ми бачимо, все працює, validate, все чудово, і generate random sudoku для отримання нового sudoku.